Наскільки важливо для художників була така акція і наскільки важливо для тих дітей? Я до цього з дітьми не працював, рідко таку випадало. Педагогічна діяльність якось це обходила, а це була така можливість працювати з дітьми. І відчув, що талановиті діти, і хотілося передати свою практику, свій здобуток. І хотів показати свій метод роботи, з чого починаю, чим закінчую. Закінчую, збираю матеріали, композицію і в чомусь навіть повчитися і в дітей. Вони мають таке своє бачення, таке безпосереднє. Дуже було приємно, гарно.